Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 21 грудня орієнтовно становлять. Особового складу близько 99 тисяч 740 осіб ліквідовано, танків 3 тисячі 2 одиниці, бойових броньованих машин 5 979, артилерійських систем 1972, РСЗВ 412, засоби ППО 212, літаків 282 одиниці, гелікоптерів 267. Автомобільної техніки та автоцистерн 4608, кораблі та катери 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1688, крилаті ракети 653, спеціальна техніка 178. Дані уточнюються. Разом переможемо. Слава Україні!